В уряді Володимира Гройсмана, на відміну від попереднього, немає міністрів-іноземців. Більше того, у новому законі про державну службу, який діє з 1 травня, стаття 19 чітко зазначає, на державну службу не може вступити особа, яка має громадянство іншої держави. Чи доцільне таке нове обмеження, з'ясовували Тетяна Ворожко та Руслан Дейниченко. Емігрантка з України Люба Шипович працювала у провідній IT-компанії в Нью-Йорку. Щойно почався Майдан, вона однією з перших почала активно допомагати Україні, очоливши організацію разом. А коли їй запропонували працювати безпосередньо в Україні, Люба довго не роздумувала. Я просто думала, що потрібно поїхати в Україну, бо в той момент мені здавалося, що я потрібна, що я можу принести користь Україні. Я там глянула свій банківський рахунок. Окей, рік, в мене є певна фінансова подушка, я можу за цей рік пожити в Україні. В Україні вона спочатку працювала радником в Одеській обласній адміністрації, а цього березня очолила департамент Агентства з питань інвестицій та розвитку Одеської області. Після того, як 1 травня у дію вступив новий закон про державну службу, один з депутатів порушив питання її подальшого перебування на посаді, оскільки вона має американський паспорт. Втім, на неї це не поширюється, оскільки закон зворотньої дії немає. Але насправді я дуже рада, що цю тему підняли, розкрутили, тому що навіть якщо в мене все добре, це все одно цей закон заважає нам залучати нових фахівців. Тобто з одного боку ми звертаємося до закордонних українців, до друзів України, кличемо їх приїхати зараз в Україну, допомогти. Ну, а з іншого боку ми приймаємо закон, який забороняє їм бути на держслужбі. Депутати забороняють держслужбовцям мати паспорт іншої держави, але самі цим правилом нехтують. Обурюється мешканка Філадельфії, юрист та позаштатний радник місії України при ООН Ірина Мазур. Законодавець, Верховна Рада, прийняла таке обмеження щодо представників в органах державної виконавчої влади, державних службовців, хоча до себе ж такі самі вимоги вони не ставлять. Один з авторів законопроекту про державну службу Ірина Суслова каже, хоча іноземці в уряді працювати не можуть, їх раду кличуть бути радниками. Але є радники, які допомагають нам напрацьовувати економічний блок реформ, так і впроваджувати, допомагають розробляти відповідні зміни для того, щоб Україна економічно рухалася, пришвидшувала свій рух. Тобто тут вже є радники, так, але виконавці українці. Колишній міністр економічного розвитку і торгівлі України Павло Шеремета теж колись працював радником в іноземному уряді в Малайзії. Робота, говорить, цікава, але у радників, що в Україні, що в Малайзії, проблема єдина. До них не завжди дослухаються. В Україні до іноземних консультантів також прислухаються дуже ретельно і дуже прискіпливо, особливо задля і перед отриманням траншу Міжнародного валютного фонду. Після цього, я думаю, що така увага і гострота уваги різко падає. Прийняття нової редакції закону про державну службу та відсутність в уряді Гройсмана іноземців він пояснює опором бюрократичної системи. Технократи були достатньо ефективні в уряді, вони достатньо ефективно ламали, вони ще не повністю зламали цей опір, але вони ламали його достатньо ефективно. Втім, існує ймовірність, що норму про заборону іноземцям працювати в уряді так і усунуть. Вже після того, як закон вступив в дію, до нього назбиралося чимало претензій. Буде створено робочу групу, яка буде саме займатися розробкою змін і напрацюванням одного спільного, ще одного великого законопроекту, який буде вносити зміни в закон про державну службу. І в тому числі там буде передбачено іншу процедуру по особам, які не мають українського громадянства, щодо того, аби претендувати на вищі керівні посади в органах державної влади в Україні. Які саме будуть ці зміни, наразі невідомо. Але українська діаспора США сподівається, що вони дадуть змогу активніше залучати таланти українців з паспортами інших держав, а також іноземців. Тетяна Ворожко, Руслан Дениченко, Дмитро Савчук, «Голос Америки».